35-річний Сергій Катрук захищав Україну з 2022 року у складі 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Після проходження навчання був гранатометником, розповідає його командир під позивним «Пчела». В кінці 22-го року поїхали на схід, а саме під Мар'янку, де виконали завдання, оборонні завдання по утриманню нашої території. Сергій був на розрахунку АГС і з самого початку показував. Ну, якщо сказати в двох словах, то в мене 13 років служби, то людина реально така, як, знаєте, професіонал, це нічого не сказати. Я знав, що коли він звертається, даєш йому якісь відповіді, десь допомагаєш, туди лишній раз не треба лізти. Коли ставиш задачу, її не треба перевіряти, бо вона буде виконана. З його слів, пізніше Сергій Катрук перевівся в інший підрозділ, керував безпілотними літальними апаратами. Отримав поранення під час виконання бойового завдання на турецькому напрямку, помер 8 серпня. Прощалися цього дня із Олексієм Чорнобаєм. Він отримав повістку в березні минулого року, розповідає його хрещена мати Валентина Череньова. Він пішов, коли дали повістку на комісію, він пішов захищати нашу батьківщину. Мало мені писав, я хресна його мама. Мало писав, сказав, нахожу в Донецькому напрямку, більше нічого не казав. Я мала корове піти на весілля, а спекла, виходить, на похорон. Загинув, каже, 7 серпня на Донеччині. Служив в окремій механізованій бригаді. Обидва загиблих військових одруженими не були. Поховали їх на Алеї Слави кладовища в мікрорайоні Ракове. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.